Прогноз погоди на п'ятницю, 23 грудня. Схід сонця – 7 година 34 хвилини. Захід – 16 година 8 хвилин. Місяць у Терезах, Скорпіоні. 24-та місячна доба. За народним календарем 23 грудня вшановується пам'ять мучеників Мини, Єрмогена і Євграфа. Якщо цього дня йде дощ, то в давнину вважали, що і вся весна буде такою ж дощовою. Подальшу погоду визначали ще й за допомогою лісового гостя – зайця. Якщо зайці приходили в сад, то зима обіцяла бути суровою. В цей день стихійних явищ на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 18,1 – в Миколаєві був зафіксований у 1967 році, а найвищий – плюс 13 градусів – у 1960-му. А ось якою буде погода 23 грудня, дізнаємося далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 23 грудня 2016 року у Миколаєві та області ранкові хмари протримаються недовго. Вдень та ввечері очікується ясна погода, без опадів, на дорогах ожеледиться. Вночі та вранці місцями туман. Вітер північний – від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на 2 годину дня в місті сягне позначки 774 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – близько 80%. В Миколаєві нічна температура – мінус 6 градусів, а в день – плюс 1. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується мінус 5, мінус 7, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – від мінус 1 до 1 градуса з позначкою плюс. Це був прогноз погоди.